А зараз із особливим задоволенням ми віншуємо іменинника, якого добре знають не тільки на Закарпатті, але й за його межами, як надзвичайно енергійну, ініціативну, небайдужу до суспільних процесів людину. Почесний громадянин Ужгорода Юрій Васильович Ільницький усе своє життя дбав про добробут мешканців нашого краю і відстоював їх інтереси на найвищому державному рівні. 18 років поспіль Юрій Васильович очолював Закарпатський обком комуністичної партії. Саме за часів його керівництва в нашому краї активно розвивалися машинобудівна та приладобудівна галузі, сільське та лісове господарство. Кардинально змінилася система раціонального використання природних ресурсів. Розбудовували санаторно-курортна, туристична та природоохоронна галузі. У 60-х роках разом із керівництвом області Юрій Васильович аргументовано відхилив будівництво двох атомних електростанцій в Хуському та Бергівському районах, що передбачало відселення у інші регіони України десятків тисяч місцевих мешканців. Його плідна діяльність неодноразово була відзначена найвищими нагородами тодішнього Радянського Союзу, а також України, Чехословаччини, Угорщини та Румунії. 23 грудня Юрію Васильовичу виповнюється 89 років. З цією вагомою датою іменинника вітає Закарпатська обласна організація ветеранів України. Ви є і завжди будете для нас прикладом мудрого, виваженого керівника, який займає активну громадянську позицію та понад усе ставить інтереси людей, йдеться у привітанні. Тож бажаємо вам і надалі життєдайного оптимізму та наснаги, миру та злагоди у вашій оселі. Дай вам Бог міцного здоров'я на багато-багато років. Нехай кожен день вашого життя приносить вам тільки радість і задоволення, а душу зігрівають спогади про ваші добрі справи і вчинки, за які вас шанують і люблять земляки.